Дорожня ситуація, як вона є, без прикрас і наразі без коментарів. Цієї весни закарпатські дороги з двома смугами для руху перетворились на справжнісінький автобан. Кілька смуг і один напрямок – це вимушений крок водіїв, адже таку кількість ям, яка присутня на наших шляхах, об'їхати без манерів неможливо. Аби подолати з півсотні кілометрів, треба витратити майже 2 години часу, що вдвічі більше, ніж, до прикладу, восени. Окремі ділянки, як і решетові, так і аварії почастішали. Днями заступник міністра інфраструктури України, інспектуючи дороги Закарпаття, сам потрапив в ДТП. Віктор Довгань прокоментував їм студіо не лише дорожню ситуацію наразі, а й назвав пріоритетні напрямки дорожнього ремонту. Цього року 600 мільйонів гривень, це більше 1,5 рази, ніж минулого року. По-моєму, 400 було минулого року, власне, дороги. Акцент на 2 дороги буде, безперечно, на Київчо, де є проблема. І другий акцент, то, що я зараз проїхав від Франківської області, Яблунівський перевал, ця Н-09. Ну, це важко назвати дорогою, тому треба на це дійсно кошти і оперативно робити. Це гарний туристичний регіон, напрямку там гірських курортів, сполучення з Франківською областю, тому ну, ми маємо дійсно цю дорогу довести до ладу. Оскільки зима була така специфічна, що більшість доріг посипалося, ті, де не проводилися поточні ремонти чи капітальні протягом кількох десятиліть, в тому числі навіть ямки з'явилися на міжнародній трасі Київ-Чоп в межах Закарпаття, не тільки за межами, і в межах інших областей. Тому для того, щоб забезпечити проїзд, зараз робиться аварійне відновлення, так воно називається, аварійне відновлення дорожнього покриття. Усувати ямковість на Н-09 вже розпочали. Дорожників ми помітили на межі Єршавського та Виноградівського районів, також в Тячівському. В останньому залатані ями між Буштином та Тячівом. Тут рух інтенсивніший, без заторів. У цій дорозі Мукачево-Воротин, ви розумієте, що грошей, які виділені на цю дорогу, вистачить хіба що на кілька десятків кілометрів. Її загальна протяжність 207 кілометрів. І на більшості проїжджої частини, там, де не робилися останні 2 роки ремонти, ну, вона жахлива. Це Іршавський район, Тячівський район, частково Мукачівський район. І там, ну, просто зобов'язані зробити ямковий ремонт. На сьогоднішній день здійснюється ліквідація ямковості, це як аварійний ремонт. То де є небезпечні участки доріг, де у нас вибоїни, які можуть призвести до ДТП, там почали зараз виконувати ямковий ремонт, служби, які забезпечують експлуатаційне утримання. Це по державних дорогах Київ-Чоп, це дороги Н-09 Мукачево-Рогатин, територіальні дороги – це Перечин, в сторону Лумшор. Аварійне відновлення проїзної частини в області здійснюють в 5 напрямках. На цих ділянках проводитимуть і середні та капітальні ремонти. Після проведення тендерів з настанням сприятливих умов ремонтні роботи дорожники розпочнуть одразу.